Тернополі можна безкоштовно подивитись на зорі і сонце. Як це зробити і хто організовує такі тротуарки, дивіться у сюжеті. Активісти з Тернопільщини популяризують астрономію. Понад 2 роки в Тернополі діє клуб під назвою «Тер Астро». Офіційно ми організувалися приблизно років майже 2 тому. До цього в Тернополі були дуже сильні астрономи, були астрономічні товариства, які теж працювали на Тернопільській області. Ну, вони і до сих пір є. Це астрономічне товариство «Небозвіт». Є покоління старших астрономів, таких солідних, серйозних. Безкоштовно до акції можуть долучитися усі бажаючі. Спостерігають за небесними тілами переважно ввечері. Тротуарки – це тротуарна астрономія, або її ще називають вулична астрономія. Коли астрономи-аматори або навіть професіонали виносять свої телескопи на вулиці, власне на тротуари, щоб заохотити людей до спостереження, показати небо, показати зірки, сонце. За допомогою потужного телескопу можна подивитись на сонце та зорі. Якщо ви прийдете на тротуарку, у вас є шанс зробити власне маленьке відкриття. Саме цікаве, що я особисто спостерігав цей телескоп. Це був транзит МКС, Міжнародної космічної станції. Нам вдалося його зловити і навіть побачити сонячні панелі на МКС. Якщо ж ви теж прагнете пригод, обов'язково приєднуйтесь до зборів Астроклубу. Шукайте спільноту Астро Тернопіль у Фейсбук.